У Франції запобігли замаху на президента. Правоохоронці затримали шістьох змовників, що готували вбивство Еммануеля Макрона. Усі вони члени ультраправого угруповання з різних регіонів України. Вік затриманих від 20 до 60 років, серед них одна жінка. В одного із підозрюваних вилучили зброю. За словами представників спецслужб, змову викрили, бо зловмисники недоопрацювали план замаху.